Відкрита трибуна. До початку війни я любив подорожувати в Мукачево, в Карпати. Мені дуже подобалась ось ця європейська атмосфера у самому місці. Воно більш нагадувало щось смісь В'єни, Праги та Львова, іменно Мукачево, так. Там дуже красиві гори та аутентичні люди. Але найбільше я люблю своє місто, тому що в нас є архітектура, як у Парижі, та красиві дівчата. Ну так, звичайно, подорожувати дуже любимо і Україною, і за кордон. От нещодавно повернулася зі спонтанної поїздки такої, у нас вийшла. Взагалі, з початку повномасштабного вторгнення не виїжджали. І в цьому році от представилась така нагода, то з'їздили, були в Німеччині. Були в Мюнхені, але ми їздили цілеспрямовано на концерт. Да, самий мій улюблений – це Одеса. Так, мій найулюбленіший – це Одеса, звичайно ж. Був у багатьох містах, сподобався ще Київ, Львів. Є таке село Жидачів називається. Воно ще класне, мені сподобалося там. Ну, взагалі так, мені і подобається подорожувати так і в Україні, так і по столицям. Я була в Одесі, їздила в Вінницю. Ми з мамою в прошлому році робили тур по Україні. Були в Умані, в Києві були. Також були в Закарпатті. Часто з друзями їдемо в Карпати. Були в Львівській області в Карпатах та в Івано-Франківській. Напевно, я люблю їздити в Буковель. Це Івано-Франківська область. І ще мені подобається у Львові та Чернівцях. Мені подобається саме місто, атмосфера і ну, там гарна природа та там дуже гарне місто. Дуже люблю Україну. Дуже люблю Україну, люблю Одесу, люблю Крим, люблю Донецьк і більш за все люблю Туреччину, свою країну. І люблю Україну теж, як моя друга країна. Відкрита трибуна.